Потрібно було показово покарати тих, хто показово виступав проти партійної лінії, проти лінії президента. Хто їх рекомендував взагалі до списку кандидатів від партії «Слуга народу»? Щодо чоловіка. Там взагалі цікава історія. Зеленський піде на розпуск Верховної Ради лише в крайньому випадку. Тут важливо інше, що пролунало у Путіна. Нормандський формат. Це гра на Меркель і Макрона, а не на Назарбаєва і навіть на Зеленського. Вітаю всіх, хто разом із нами на Політека Онлайн, на каналі «Без цензури». Мій гість сьогодні – політолог Володимир Фесенко. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю. Ну що ж, можна говорити про те, що полетіли перші ластівки, таке безхмарне політичне небо. Мова йде про Антона Полякова і про Анну Скороход, яких начебто виключили із лав фракції «Слуга народу». От, щоправда, народний депутат попередніх скликань Ігор Мосійчук сказав про те, що Давид Арахамія, який є очільником фракції «Слуга народу», заявив, що голосування за виключення Анни Скороход та Антона Полякова було сигнальним і ще ніхто нікого не виключив. От як вам взагалі оці історії, які пов'язані з начебто виключенням чи невиключенням? Ну, для фракції «Слуга народу» все вперше. Навіть необхідність когось покарати, виключити з фракції. Думаю, що варто дочекатися офіційної інформації, не просто повідомлень з телеграм-каналів, тому що поки от вранці вся інформація була з різних телеграм-каналів або з постів в соціальних мережах. Так що дочекаємося офіційної інформації, але насправді фракції треба було відреагувати. Про Скороход я знаю, що вже не менше місяця були підозри щодо неї. Навіть до відомої історії, коли вона всплакнула на засіданні Верховної Ради, це викликало таку бурхливу хвилю обговорень. А підозри в чому? В тому, що вона, по-перше, це не підозра, а доведений факт, вона голосує окремо від фракції. І це і в комітеті, вона займала давно вже, майже з перших засідань, окремішну позицію і виступала проти позиції фракції. І голосування в Верховній Раді теж саме. Особливо от останнє голосування по земельній реформі, вона навіть публічно почала коментувати проти. І це вже було таке грубе порушення і партійної, і фракційної дисципліни. Я не знаю, вона є членом партії чи ні, скоріше просто член фракції. Але все рівно, да, по Полякову схожа історія. Я чув, ну, що він дуже, скажімо так, контроверсійно, конфліктно виступав на засіданнях фракції, по голосуванню були до нього претензії. Тому потрібно було відреагувати, показово покарати тих, хто показово виступав проти партійної лінії, проти лінії президента. А кнопкодави як? Ні. Щодо кнопкодавів, там було покарання таке, скоріше, як попередження. З точки зору дисципліни всередині фракції, поведінка у цих двох депутатів, вона є більш небезпечною. Є, правда, ще один опозиціонер внутрішній, набагато більш активний, і по статистиці він найбільш опозиційний, це Олександр Дубінський. Проте останнім часом Дубінський демонструє конструктивність. Я нагадаю, на відміну від Скороход, він проголосував за земельну реформу. Він зняв всі якісь... Хоча там теж були нюанси. Там були нюанси, але він зняв конфліктні заяви щодо інших депутатів фракції. От Сергій Лещенко написав навіть, що чекали, і був анонс передачі на каналі 1+1 пана Дубінського проти пана Тищенка, іншого колеги по фракції, але цю програму зняли. Мені здається, що якісь домовленості про певну конструктивність, узгодження інтересів от з Дубінським були. Я голосував проти цього виключення, ну і ще где-то чоловік 30-40 були проти виключення цих депутатів із фракції. Тобто нет оснований, чому ми виключаємо цих депутатів. Якщо знайти доказательство того, що Скороход предлагала кому-то деньги, безусловно, 100%. Я бы в этой ситуации тоже проголосовал за ее исключение. Но если это просто голословное обвинение, и при этом даже не написано заявление в прокуратуру, тогда у меня очень много вопросов по, скажем, является ли это правдивым обвинением, или это просто способ объяснить людям. Очень много репрессивных, скажем, открывается возможностей в том, что за инакомыслие у нас стали исключать. Інші депутати, Скороход і Поляков, вони були такими запеклими фрондерами, і їх покарання в тій чи іншій формі має бути попередженням.
таким профілактичним кроком, сигналом. Як у футболі іншим. Жовта картка. Так, да, абсолютно правильно. Можливо, і червона. От, може, і червона, але для інших це попередження, особливо для депутатів-мажоритарників. Якщо ви будете занадто відхилятися від партійної і президентської лінії, якщо ви будете проти, тоді буде така ж доля, як у цих депутатів. Я пропоную нагадати і нам, і нашим глядачам, про що говорила Анна Скороход з трибуни Верховної Ради. Сьогодні за мої політичні вподобання, за мої політичні бачення і за те, що я не голосувала так, як мені вказувала фракція, за дорученням одного з замів адміністрації президента, одному з замів генерального прокурора Касько до заму Клименко та карного розшуку мого чоловіка було затримано незаконно. Підставою стали мої голосування в залі, а також червона кнопка проти земельного відкриття ринку землі. Коли ми йшли з командою і відстоювали президента на виборах, ніхто не думав, що потім нас будуть ламати через коліно і діяти тими методами, які зараз робляться. Тому я особисто ще раз прошу президента України Володимира Зеленського зробити доручення правоохоронним органам та припинити свавілля і тиск на мене та мою сім'ю. От пані Скороход сказала про те, що нас ламають через коліна і нам вказують, як ми маємо голосувати. Тут більш складна історія. По-перше, і по Скороход, і по Полякову, я думаю, що і по Дубінському, хоча це більш складна історія, і по деяким іншим депутатам були відверті кадрові помилки. Я думаю, що зараз, насправді, крім покарання от цих двох депутатів, можливо, це лише початок, треба розібратися, хто їх рекомендував взагалі до списку кандидатів від партії «Слуга народу». Пане Володимире, можливо, взагалі треба висвітлити реальну історію, як формувався список партії «Слуга народу» на парламентські вибори, і, зокрема, в тій частині, як відбирали кандидатів саме на мажоритарні округи? Та там, думаю, питання були і по списку, а по мажоритарних округах ще більше питання. Я думаю, що там певну роль відігравали куратори окремих регіонів, вони рекомендували кандидатури, а в центральному штабі не було часу просто ретельно перевіряти. Я чув, наприклад, от мені розповідали ще влітку, що по Чернігівській області сам Зеленський подивився і, скажімо так, оскаржив, ну, вірніше, вичеркнув фактично деякі кандидатури. Але він для цього мав певну інформацію. По інших регіонах, округах, а це, от я, до речі, нагадаю, Київська область, скандально відомого пана Оніщенка, колишнього народного депутата. Так от, там просто, я думаю, часу не було, а потім хтось все ж таки рекомендував. Щодо того, як це було, я навіть від депутатів «Слуги народу» не чув відповіді. Вони самі дивувалися, ну, ще були кандидатами, дивувалися, яким чином, як відбувається формування цього списку. Але це окрема історія. Тобто, зараз люди зараз приходять на роботу у сесійну залу Верховної Ради, і для них загадкою залишається те, а як ми сюди потрапили? Ні, ну, для декого, можливо, така загадка є. Інша річ, я знаю, там, частина депутатів, вони працювали в штабі, в президентському штабі Зеленського, виборчі його кампанії. Частина була рекомендована, наприклад, прем'єр-міністром. Я думаю, що так, от Богдан і деякі інші теж рекомендували когось. Але все рівно, от по Скороход, наприклад, хто рекомендував і на кого вона працює. Але без покарання цих депутатів не вдасться втримати дисципліну фракції. От, з точки зору саме підтримання внутріфракційної дисципліни, це просто вкрай необхідно було робити. Щодо чоловіка. Там взагалі цікава історія. Виявляється, там, ну, і сумнівна історія з громадянством. Потім в нього почали відбирати громадянство ще за часів Порошенка. І процедура лише була відновлення. Тому я думаю, що справа по її чоловіку, вона скоріше притримувалась завдяки її депутатству, а не навпаки. А зараз, оскільки вона сама пішла на конфлікт з власною фракцією,
ніхто не був зацікавлений, скажімо так, прикривати цю справу. І просто, скажімо так, вона почала рухатися вільно, як рухалась до цього. Так що фракція розплачується за помилки під час набору кандидатів в депутати, а пані Скороход за... Тобто це все вилазить уже боком зараз. Да, за власну позицію, безумовно, да, але позиція конфліктна. Я думаю, що в таких ситуаціях, до речі, от свого часу, схожа була ситуація, пам'ятаєте, Мустафа Найєм, Сергій Лєщенко, Світлана Заліщук, і там ще 20 депутатів, там Віктор Чумак, який зараз є заступником генпрокурора. Вони ж були в опозиції Порошенку, у фракції Порошенка. І врешті-решт там Чумак опинився поза межами фракції, але він депутат-мажоритарник. От я думаю, що і вона могла сама. Якщо ти проти позиції фракції, вийди, скажи, я проти, я не згодна. Це було б чесно. Пане Володимире, от з огляду на ті перманентні скандали, які наразі майже щодня трапляються, вони здебільшого пов'язані із провладною фракцією, беручи навіть до уваги те, що вже почалися розмови про виключення деяких осіб із лав фракції «Слуга народу», до чого це все може призвести? Чи не опиняється Україна наразі під загрозою такою, я б не сказав би загрозою, а що ми вже в передчутті проведення дострокових парламентських виборів у 2020 році? Думаю, що є ні. Такі думки? Такі думки були ще в жовтні, але я тоді писав ще зарано. Да, проблеми є всередині фракції, і внаслідком цих проблем є виключення двох депутатів, якщо воно відбудеться. Або, скажімо так, якесь покарання деяких депутатів. Це відображення реальних проблем всередині фракції. Проте, на що звернув увагу? Дивіться голосування по земельній реформі, по бюджету. Були чутки, конфлікт всередині фракції, нема голосів. І що ми побачили, я трошки кругляю, 240 голосів за земельну реформу і 280 за бюджет. І причому в обох двох випадках більше 226 голосів в самій фракції. Тобто фракцію консолідували. Я думаю, що тут особиста роль президента, там Арахамія навряд чи самотужки це міг зробити. Тому кризи всередині фракції немає, але проблеми є, і з проблемами треба боротися, що вони намагаються робити. Я думаю, що певно... Яким чином? Не роздачуєш конвертів мотивувати, якщо ми говоримо все ж таки про чесні правила гри? Тут дуже делікатна тема, тому я це не можу ні підтвердити, ні спростувати, тому навряд чи, скажімо так, було б доцільно займатися спекуляціями на цю тему. Така практика була за заявами деяких депутатів раніше, в багатьох фракціях, так паралельно з офіційною зарплатою. Чи роблять це зараз «Слуги народу»? Дуже складно сказати. Я думаю, що там інакше. По-перше, вони намагаються зараз ввести елементи внутрішньопартійної дискусії. Внутрішньофракційної дискусії. По-друге, почалося партійне будівництво. От з'їзд пройшов в листопаді, і вони лише зараз починають створювати партію. По-третє, для особливо непокірних і конфліктних буде покарання. Що вони зараз продемонстрували, я ж кажу, це профілактичний захід. Щодо виборів дострокових, по-перше, за Конституцією Раду, яка обрана на дочасних виборах, не можна протягом року припиняти її повноваження. Але сам Зеленський сказав, якщо депутати будуть жерти один одного, я цю раду розпущу. Так що це теж профілактично було попереджено. Демократії може настати кінець у Верховній Раді, про це ж також казав Зеленський. Слухайте, щодо демократії, я думаю, що він необережно висловився. Те, що йому на більшість, між іншим, по бюджету, я думаю, що це позитивно. Спрацювало, не треба було йти на якісь там договорняки, нічні голосування. От якраз голосів вистачало, хоча там мажоритарники і позафракційні, і група «За майбутнє», земельну реформу «За майбутнє» не підтримала, а бюджет підтримали. Тобто там могли теж бути певні компроміси, але все рівно, все достатньо спокійно обійшлося, тому я думаю, що Зеленський піде на розпуск Верховної Ради лише в крайньому випадку, якщо він відчує, що і в партії є серйозні проблеми, і треба почистити склад майбутньої фракції. Якщо рейтинги будуть, оце важливе теж питання. Якщо всі там перегризуться з усіма остаточно. І якщо з рейтингами буде нормальна ситуація. Але щодо демократії, поки є конкуренція на виборах, є демократія.
А рейтинги і монобільшість, я думаю, що це тимчасові явища. Пане Володимире, пропоную ще одну тему обговорити. Пов'язана вона із заявою президента Росії Володимира Путіна. Зараз ми побачимо і почуємо, що ж сказав пан Путін. Встречи до нормандского формата речи не идет, поскольку мы договорились о том, что будем встречаться в нормандском формате. Ну а если уже будем встречаться, так чего же нам суетиться и бегать здесь на неподготовленные встречи. Я думаю, в этом никто не заинтересован. Ни я, ни президент Зеленский. Мы же должны выйти с каким-то результатом. Так-то мы с ним в контакте, мы же разговариваем по телефону с ним. В полный контакт на самом деле есть. Но нам нужно подойти к каким-то решениям. В принципе, нормандский формат и встреча в нормандском формате возможно. Вообще, кроме нормандского формата, другого механизма-то нет. От Путін сказав про те, що він із Зеленським у повному контакті. Я думаю, що також президент Росії висловлювався щодо нещодавньої заяви президента колишнього Казахстану Нурсултана Назарбаєва, який сказав, мовляв, Казахстан готовий прийняти. Нехай Володимир Зеленський, Володимир Путін зустрінуться тет-а-тет. От щодо нормандського формату, давайте ще поговоримо. Ну, я нагадаю, що якраз в жовтні, під час візиту, офіційного візиту президента Зеленського в Японію, на інтернізацію нового імператора Японії, відбулася зустріч Зеленського і Назарбаєва. І думаю, на цій зустрічі, скоріше за все, за ініціативою Назарбаєва, це його давня ідея, обговорювалась можливість зустрічі в Астані. Тому тут є така, я б сказав, певна конкуренція за роль головного миротворця на пострадянському просторі. Назарбаєв, я теж нагадаю, ну, що багато хто вже забув, ще в 14-му, потім в 15-му роках він пропонував саме Астану як місце для подолання конфлікту на Донбасі. Але Мінськ виграв це змагання. Я думаю, що в першу чергу тому, що зручніше. Він ближче до Берліну і Парижу, ніж Астана. Тобто суто географічно. Да, і трошки тепліше там, ніж в Астані, особливо взимку. І дипломатам з ОБСЄ, з Відня, там штаб-квартира, да, і німецьким, французьким дипломатам, навіть росіянам. Простіше, швидше добиратися в Мінськ, ніж в Астану. Може, Назарбаєву не дають лаври такого лідера посередницької місії, я би навіть так сказав, на пострадянському просторі, який зараз мають ці лаври пан Лукашенко. Ну, да, лаври такого головного миротворця, так, фактично. Миротворець, такий фасилітатор. І, між іншим, Олександр Лукашенко дуже ефективно використав це. І він зараз просуває от свою роль як миротворця, каже про Хельсінкі 2, щоб Мінськ став такою, таким майданчиком для нової конференції, міжнародної конференції з безпеки. Але от тут важливо інше, що пролунало у Путіна. Дивіться, здавалося б, і у нас про це багато казали, що краще Путіна зустрітися з Зеленським віч-навіч, сам на сам. А ні, Путін на це не йде. Чому? Тільки нормандський формат. Думаю, що дві причини. Перша причина, взагалі, от зараз ми бачимо, ну це ще злітку відбувається, а зараз дуже помітна, тактика затягування. Зеленський хоче швидше, і, в принципі, лідери Німеччини, Франції це теж підтримують. А Путін тягне, він грає от на нетерпеливості президента Зеленського, і це тактика затягування. Другий важливий момент. Мені здається, що вся активізація переговорного процесу і от ця гра нинішня, це гра не стільки на Зеленського, скільки на Захід. Тому і не потрібна зустріч віч-навіч з Зеленським. Путіну потрібна не Україна, як у нас от всі думають, тільки Україна йому потрібна. Ні. Зараз йому потрібно певне примирення, пом'якшення стосунків, напрацювання певних конструктивних стосунків з Європою, особливо з Німеччиною і Францією. Оце головне для нього. Тому і нормандський формат. Це гра на Меркель і Макрона, а не на Назарбаєва і навіть на Зеленського. От в цьому контексті варто нагадати нещодавню заяву міністра закордонних справ нашої держави Вадима Пристайка. Він заявив про те, що Україна може вийти з Мінських угод, якщо зустріч у нормандському форматі буде безрезультативною, але ціною можуть стати міжнародні санкції проти Росії. Це тактика. От зараз іде тактична боротьба, вона майже непомітна, от лише по таких заявах ми можемо бачити, про що йде тактична боротьба. Наприклад, порядок денний на саміті лідерів нормандського формату. Зокрема, от
Путін, це от було його прес-конференція в Бразилії, а раніше він казав, сам казав про те, що треба обговорити на цьому саміті в Парижі, обговорити газову тему. Хоча вона не має прямого стосунку до Донбасу. От вам боротьба за порядок денний. Далі. Іде боротьба за те, щоб був підсумковий документ. І зараз нібито його узгоджують. А тут питання, які теми. І, можливо, от тактика затягування з боку Путіна – це якраз намагання примусити і Україну, і західних партнерів по переговорах до певних поступок. Ну і от по долі мінських угод. З нашого боку, ми теж от демонструємо, якщо не буде домовленості, якщо не буде якогось компромісу взаємоприйнятного, то навіщо нам цей Мінськ? І отут Путін вкотре нагадує, що ні, Росія від Мінську не хоче відмовлятися. Більше того, він же там про одну важливу річ сказав, що не треба новий закон про особливий статус Донбасу. Ну, у нас він називається... Мова йде про пролонгування. Так. Да. Останні два роки цей закон продовжують на один рік. Я, між іншим, думаю, що, скоріше за все, буде зараз, саме так буде і зараз. Тому що писати новий закон часу немає. Можливо, у Зеленського думали так, що да, якщо буде якийсь взаємоприйнятний компроміс от на цій конференції, на цьому саміті в Парижі, тоді можна буде написати нову редакцію цього закону. Але я думаю, що часу вже не буде. Другий важливий момент – це ж треба узгоджувати з іншою стороною, про що Путін також сказав. А це вже викличе проблеми для нас. І в цьому сенсі найлегший, найпростіший спосіб – просто пролонгувати нинішній закон, щоб не розривати… Так, навіщо витрачати час на написання нового закону, якщо там не буде принципових відмінностей? Так, да, і я тут ще на одну важливу річ зверну увагу. Насправді, у Зеленського, можливо, хотіли оновити мінські угоди, знаєте, такий собі «Мінськ-3». Побудувати. Не проти взагалі угод як таких, а нову концепцію цієї угоди. Але Путін, Москва до цього не готові. І тому я думаю, що саміт буде, якщо він відбудеться, шанс є. Знову ж таки, на вашу думку, відбудеться? Думаю, що шанси є. Шанси є. Да, або кінець листопада, або початок грудня. Не гарантовано 100%. Але саміт буде дуже і дуже непростий. І думаю, що не варто чекати якихось там проривів і нових угод. От, пане Володимире, в контексті цього саміту, суто так практично, щоб це було зрозуміло в тому числі нашим глядачам, от уявімо, прес-конференція або це брифінги, виходить до преси там Володимир Путін, щось сказав. Ну, нас найбільше буде цікавити те, що, мабуть, скаже наш президент Володимир Зеленський за результатами цієї зустрічі. От, на вашу думку, от що він може сказати? Та в залежності від того, про що будуть домовлятися, чим домовляться. Ну, найвірогідніший варіант, знову ж таки, у нас є певні такі окреслені сценарії. Я скажу сценарії. Так, як він буде казати, він же схильний так, до таких нестандартних оцінок і дії, да, тому тут я не буду змагатися в креативності. Ну, імпровізація буде 100%. Так, да, я не виключаю, але про що можуть домовитися, я ризикну припустити. Можуть домовитись про те, щоб дати доручення відновити роботу над дорожньою картою мінських угод. Реалізації мінських угод. Ця робота була припинена в 2016 році. Друге, і от про це ну, з високою вірогідністю будуть домовлятися, сформувати певний графік подальшого розведення військ в зоні конфлікту. Про це раніше домовлялися, але треба побудувати це в часі, просторі, які подальші пункти. Це ж не одномоментно буде. І от про це теж будуть домовлятися. І обмін полоненими. Оце теж одне з нагальних завдань, яке зараз теж буде темою обговорення на цьому саміті. Зрозуміло, почув вас. Пане Володимире, дякую вам за цю розмову. Політолог Володимир Фесенко був гостем студії «Політека онлайн». Я також дякую нашим глядачам за увагу. Почуємось і побачимось вже у наступних випусках. На все добре.